122 мільйони 195 тисяч гривень. Такою виявилась ціна миколаївського заводу «Океан», який сьогодні продали з молотка. У Миколаєві у відкритий люк впала 6-річна дитина. У місті створили об'єднання територіальної оборони «Скіфія». Новини на телеканалі «Миколаїв», в студії Валентина Гурова. Вітаю вас. Завод «Океан» у Миколаєві продали з аукціону за 122 мільйони 195 тисяч гривень. Торги відбувались зі зниженням початкової вартості, яка врешті спустилась з початкових 1 мільярда 163 мільйонів 776 тисяч до 93 мільйонів 101 тисячі гривень. Під час торгів «Океан» було викуплено за 122 мільйони 195 тисяч гривень. По завершенню торгів до учасників та присутніх звернувся переможець Ігор Волошин, власник торгового дому «Анона». Він заявив, що «Океан» будуватиме кораблі. У Миколаєві біля одного з будинків на вулиці Лісковій 6-річний хлопчик впав у люк. Разом з матір'ю дитину витягали сусіди та випадковий перехожий. 6-річний Денис Чиненников грався біля свого будинку разом з сусідкою. Діти ліпили сніговика. Я хотів у неї спитати, чи достатній сніжок я зробив. А там же снігом засипана фанера. І я не помітив, що там фанера через сніг. Денис провалився у колодязь. Першими на допомогу дитині прибігли сусіди. Ми сніг з мужем чистили. Ми сніг з чоловіком прибирали з машини і біля будинку, і дитина впала у люк. Всі злякались, всі страшенно перелякались і пішли дитину витягати. Пішли дитину витаскувати. Мати Дениса Вікторія Чиненникова у той момент прибирала сніг на вулиці. Тут я слышу крик. Віка, бігом, Денис. Тут я чую крик: Віка, швидше, Денис провалився у люк. Я підскакую, дитина вже була у люці. Люк був прикритий ось такою ось фанеркою, власне. Як вона була засипана снігом, видно її не було. Та й у принципі, навіть якщо її було б видно, хто розуміє, що під нею знаходиться люк, тим більше 6-річна дитина. Знаходиться люк, тим більше 6-літній дитина. Сусіди відвезли Вікторію Чиненникову та її сина до лікарні. У дитини була розрублена голова. У дитини була розрубленою голова, зробили ми знімки. Сказали, що глибока рана колота. Наклали шов, ну, власне, ми своїм ходом добралися додому. Ну, собственно, своїм ходом ми добрались домой. Вікторія Чиненникова говорить, ніколи не бачила цей люк зачиненим. Скільки я пам'ятаю себе, він відкритий. Ми тут, напевно, років 10 живемо, він усе життя відкритий. От вони лазять періодично у цей люк, дроти оці колупають, і там таким чином так само вони його і закривають. Заступник миколаївського міського голови Юрій Степанець каже, проблему засилля відкритих люків зараз досліджують фахівці. По нашим колодязям там і ливнівкам проводиться інвентаризація зараз. Наноситься на електронну карту міста. І там, де ми одразу бачимо, що це, припустимо, колодязь не накритий, зрозуміло, водоканал або відсіюватиме решітки, ЕЛУ має відновити накриття. Інші колодязі можуть бути як «Укртелекому», так і «Обленерго». Може бути «Миколаївгазу» колодязі навіть. По цим колодязям ми теж будемо наносити на карту. Тобто, коли обстеження оці проводять зараз, і щоб оперативно могли втручатися у ситуацію. Якщо бачать відкритий колодязь на карті, видно, кому він належить. Одразу до тої служби йде повідомлення накрити терміново колодязь. Вікторія Чиненникова говорить, знає, хто відповідальний за цей люк. Звісно, як звичайно, у нас ніхто ні за що не відповідає. Звісно, як зазвичай, у нас ніхто ні за що не відповідає. Ми знаємо, що це люк укртелекомівський. Ну ось постійно він у такому стані. Вікторія Чиненникова каже, подаватиме до суду. Я подаватиму на Укртелеком. Ну, по-перше, я хочу проконсультуватись з юристом. Ви ж розумієте, що ми не обізнані у цих питаннях. Тобто, у будь-якому випадку, що мені порадять. Володимир Степанов, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. За добу рятувальники Миколаївщини 9 разів залучались для надання допомоги громадянам на автошляхах області. Допомогу громадянам на дорозі підрозділи головного управління ДСНС України у Миколаївській області надавали у Новобузькому, Вітовському, Яланецькому, Миколаївському, Вознесенському районах. Зі снігових пасток вилучено 9 автомобілів, надано допомогу 23 особам. Від ДСНС залучались 9 одиниць техніки підвищеної прохідності та 27 чоловік особового складу. Оперативні групи головного управління здійснювали моніторинг ситуації на автошляхах та надавали допомогу пересічним громадянам.
На Миколаївщині у зв'язку із воєнним станом 6 громадських організацій та формувань утворили об'єднання територіальної оборони «Скіфія». До складу увійшли громадські формування «Бузький гард», «Національний резерв», «Миколаївська варта», «Об'єднання автоєвросила Миколаєва», «Національна варта» та «Правий сектор». Про мету створення та діяльність «Скіфії» розповів учасник об'єднання Ілля Зелінський. Ми, в принципі, зібрались і окреслили своєю метою, що ми, в принципі, можемо як і розрізнено працювати, але я гадаю, що зараз треба якось долучатись до більш чогось спільного, загального, тому що виклик у держави дійсно такий серйозний, воєнний стан, і в разі чого ми вже не будемо розрізненими групами. І вирішили об'єднатись в таке окрему групу тактичну при територіальній обороні, назвали її «Скіфія» на честь наших пращурів. Тобто, в принципі, вирішили, що в даному контексті, в силовому блоці ми рухаємось разом. По цьому питанню. Рухаємось не самостійно, ми, в принципі, ніякої самодіяльності не робимо, ми співпрацюємо зі всіма правоохоронними структурами, силовими структурами, щоб там нікого не лякати, що це якась атаманщина почалась. Да? Ми працюємо легально, працюємо там згідно чітких повноважень, які ми маємо. І на цю годину це всі новини. Ми продовжимо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь з вами до наступного випуску телевізійних новин Миколаївщини.